Сім безпритульних псів оселилися біля квіткових павільйонів, що неподалік ОЦВУМу. Буває, підходять просто до людей. Ні, не страшно. Знаєте, ну, не кидалась, нормально все, адекватно? Ні, нормально. Ні, ми її про це знаємо. Гріються собаки у цих двох будках за павільйонами. Продавчиня Жанна Гнипа – одна з квіткарів, що підгодовують тварини. Собаки стерилізовані. Вони не агресивні, нікого не займають. Десь 6-7 цих собачок. Вони чужих ганяють, а ці постійні, місцеві. Так, годуємо, з дому приносимо залишки. Рядом їм кормимо, з дому приносимо, ну що там, остатки залишаються. Опікуються цими та іншими безпритульними тваринами комунальне автотранспортне підприємство 1628. Ті тварини, які мешкають біля квіткового ринку, покусені. Тобто не зафіксовано офіційних даних. Там постійно мешкає 3 собаки. Щоб забрати їх на тимчасовий пункт перетримки, по-перше, немає необхідності, тому що це не притулок, це тимчасовий пункт перетримки. А це кінолог Олександр Лях зі своїм напарником Конкордом. Він пояснив, на кого безпритульні пси можуть напасти. Якщо ми рухаємося пришкулюючи, якщо ми ведемо себе весело, бурхливо, це зазвичай притаманно дітям, собака на такі моменти може реагувати. Це паличка, це капюшон, це неадекватні дії нетверезих людей. А ось програма поводження та регулювання чисельності безпритульних тварин у Полтаві. За нею на виловлювання, лікування та годування безпритульних тварин цьогоріч міська влада запланувала витратити 2 мільйони 308 тисяч гривень платників податків. Сергій Нагорний, Сергій Чорномаз, Полтавське ТВ.